Суть справи. Вітаю! Ви дивитеся чергову серію програми «Суть справи». Я – отець Вейдманізес від «Отців Милосердя». У неділі та святкові дні християни-католики мають обов'язок бути присутніми на святій месі. Чому так? Це тому, що ми любимо Бога, а не тому, що Його боїмося. Другий Ватиканський собор навчає, що свята літургія – це найвище поклоніння божественній величі. Бог кличе нас до себе. І ми хочемо відповісти на його заклик священним богослужінням. Церква навчає, що за винятком хворих, вірні зобов'язані брати участь у звершенні святої літургії у всі неділі і наказні святкові дні. Це серйозний обов'язок, і його добровільне занедбання призводить до вчинення смертельного гріха. По суті, кожна неділя є наказним святковим днем. Кодекс канонічного права чітко стверджує, що неділя, під час якої вшановується пасхальна таємниця, згідно з апостольською традицією, визначається у всій церкві як чільний наказний святковий день. До інших приписаних святкових днів, окрім неділі, належать урочистості на честь Пресвятої Богородиці Марії 1 січня, Вневзяття Діви Марії 15 серпня та непорочного зачаття Пресвятої Діви 8 грудня. Існують також ще інші наказні святкові дні, що відзначаються по всьому світі, зокрема Вознесіння Господнє та урочистість Тіла Христового. Національні конференції єпископів можуть з поважної причини звільняти вірних від цього обов'язку і навіть переносити святковий день на неділю. Тому, друзі, як вірні сини і дочки церкви, пам'ятаємо, що повсякчасно відвідуючи святу месу щонеділі та в наказні святкові дні, ми не лише виконуємо третю заповідь, а й слухняно дотримуємося офіційного припису церкви. Це була програма «Суть справи». Хай благословить вас Господь. Дякую, що були з нами.